Сценарист визначив жанр як чисто французька історія з антрактом. У запорізьких театралів – це інтимне розслідування. П'єса «Генерали у спідницях» написана у 1976 році. Але гуманізм Жанна Ануя, режисер-постановник вистави Геннадій Фортус, не вважає старомодним. У виставі йдеться про становлення матріархату у Франції. Ми не випячуємо цей вопрос. Ми не акцентуємо увагу на жіночому питанні як такому, а намагаємося розібратися у сутності влади. Коли влада потрапляє в руки людей, які не розуміють, що з нею робити. Тобто це швидше політична вистава з комічними елементами. Сучасне суспільство занурюється у матріархат, і жінки приносять до влади свій набір інструментів. Помсту, жорстокість – ось це мене турбує. А влада повинна, перш за все, вирішувати проблеми людей. Особливості характерів своїх героїв – жорстокість, легковажність, егоїзм – актори пояснюють життєвими обставинами та сподіваються на розуміння з боку глядачів. У кожній жінці є і дуже гарні риси, і погані, як чоловік її до цього приведе. Ось цей чоловік, він так її привів. Може, він був десь байдужий до неї і не може, а він взагалі байдужий. І останні її слова, вона каже, просто він не байдужий до усіх, окрім мене. Стан такий в нього закоханості в жінку, закоханості в її красу. І тоді він може працювати, тоді він може щось вигадувати, тоді він може фонтанувати ідеями. Вона є суд, тобто моя героїня, вона є правда, вона є якби закон. Як вона для себе це виправдовує? Чому вона має право судити людей? Вона не судить людей, вона судить чоловіків. І саме цікаве, що кожна жінка так чи інакше може мати якусь владу. І, можливо, у моїй героїні були якісь там, називаємо це так, якісь комплекси, якась ситуація дуже складна. Чому вона стала от такою, можна сказати, феміністичною? Це друга постановка п'єси «Генерали у спідницях» на підмостках театру «Молоді». Перша відбулася 20 років тому і демонструвалася 10 років поспіль. Відтоді змінилися і суспільство, і глядач, каже режисер-постановник Геннадій Фортус. Інші, за його словами, і творчі прийоми театралів. Тоді ми робили інакше. Дійство перенесли до божевільні. Президентша – це головна лікарка, а психи воювали один із одним. А зараз робимо зовсім іншу версію. По-іншому підходимо до проблематики. Я служу в театрі 40 років і бачу, як змінилася публіка. Тому ми працюємо адресно і підбираємо нові художні інструменти. За словами Геннадія Фортуса, комічні ситуації, несподівані сюжетні повороти, легкість і зрозумілість діалогів – все це в рамках естетики французького драматурга. Але наприкінці – не обов'язкове розкриття всіх таємниць. Адже задум художника досягає мети, коли глядач розмірковує над твором і після перегляду. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.